За мною немає чорних хвостів. Якщо б у вас були плями якісь чорні, через півроку ми б з вами не дружили. Зрадник є зрадник. Слава Богу, що біля нас таких немає. Це брехня. З друзями давно не був. Це шлях в нікуди, треба там рейтинг тримати. Так багато хто вважає, ви задоволені життям. Багато не вдалося. Своя колія з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.